Урочиста частина шахового турніру серед школярів не випадково розпочалася з виконання символу Різдва – Щедрика. Адже саме таким спортивно-інтелектуальним поєдинком у Покровську вирішили відзначити 142-гу річницю дня народження Миколи Леонтовича. Ну, така у нас виникла ідея, вона, я вважаю, дуже креативна. Дні народження можна по-різному відмічати. Розумію, що Микола Леонтович є відомий композитор, але чому б і ні, а чому б і не шаховий турнір? Особисто ми знаємо про те, що він дуже полюбляв грати в шахи. І шахи, до речі, це дуже благородна спортивна гра. Микола Леонтович був не тільки видатним композитором, а й завзятим гравцем у шахи. Підтвердження цього зберігається у нашому історичному музеї – шахова дошка, яка не лажила творцю Щедрика. І те, що історія Покровська тісно пов'язана із творчістю Миколи Леонтовича, підкреслила у своєму вітальному слові заступниця Покровського міського голови Олена Олехнович. Завдяки цій композиції Україна і місто Покровськ має змогу бути відомим на весь світ. Дуже хочеться, щоб ви цим пишалися. Право зробити перші ходи на дошці, що належала Миколі Леонтовичу, і тим самим урочисто відкрити турнір надали почесним гостям. Варто відзначити, що організатори були приємно здивовані, що учнівська молодь не тільки цікавиться, а й добре грає у шахи. У відбірковому етапі взяли участь близько 1000 школярів, і за титул переможця боролись 16 кращих. Більшість інтелектуальних спортсменів любов до гри перейняли від старшого покоління. Я ще з дитинства граю, мені дідусь навчив. В цій грі треба думати, логічно думати, і для того, щоб досягати якихось результатів. Привел любовь к шахматам у меня дедушка. Играю с детства. Почему люблю шахматы? Потому что это стратегическая игра, которая развивает мое мышление. Я играл довольно часто со своим папой. Эту игру я люблю за мышление. Надо думать часто. А думать я люблю. Шахи як вид спорту у Покровську досить розвинутий. У місті успішно діє кілька секцій. І у подальшому їхні заняття будуть проходити у більш комфортних умовах. У нас є шахматний клуб, у нас є клуб шашек. Мы планируем открыть молодежный центр, это на Южном 10, где планируем разместить именно секцию шахмат и шашек. Это будет новый комплекс молодежный, и там будут и другие виды спорта, но в том числе и шахматы и шашки. Турнір проводився по олімпійській системі. Гравці мали по 10 хвилин на партію. За результатами трьох етапів перше місце вибрав учень 6-ї школи Владислав Буруруєв. Другу сходинку посів Микола Рудик з НВК номер 1. Бронзу здобув ліцей «Надія» в особі Владислава Шерстюка. Усі учасники турніру отримали почесні грамоти та солодкі подарунки, а організатори заходу мають намір зробити його традиційним.